У Китаї через небезпечний коронавірус відклали старт футбольної суперліги. Таке рішення прийняла Асоціація футболу Піднебесної, про що і повідомила на своєму офіційному сайті. Матчі чемпіонату перенесли на невизначений термін. Попередньо перші поєдинки були заплановані на 22 лютого. Таким чином, керівництво ліги хоче зменшити скупчення людей і запобігти розповсюдженню вірусу. Окрім старту суперліги, у Китаї був скасований і чемпіонат світу з легкої атлетики у приміщенні.